Про пожежу у залі кінотеатру на спецлінію 101 сигнал надійшов о 9-й. Адміністрація закладу повідомила, в кінозалі залишились люди. Також декілька відвідувачів запанікували та відправились шукати порятунок від вогню на дах будівлі, де зрештою опинились заблокованими. На місці робоче приладдя оперативно розкладають 45 рятувальників. Гасити пожежу та рятувати людей вони приїхали на 10 автомобілях різноцільового призначення. Першими до будівлі направляються бійці, які іззовні протягують до місця пожежні рукави. Умови максимально наближені до реальних. Розвідка у задимленій залі. Знайдений перший непритомний відвідувач. Паралельно із гасінням полум'я розпочинається евакуація. Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю. Виявлено ще відвідувачів, які можуть самостійно пересуватись. Їх виводять на свіже повітря та передають медикам. На даху торгово-розважального центру знаходиться відвідувач, який втратив свідомість. Для його спуску із альпіністського спорядження облаштовують навісну канатну систему. Ноші з умовним постраждалим прямують до землі. По автодробині спускають ще одного чоловіка з даху. Поки медики надають допомогу евакуйованим, триває гасіння пожежі у різних приміщеннях та на різних рівнях. Зі спеціального пожежного гідравлічного підйомника заливають умовне полум'я з зовнішньої сторони будівлі. Полум'я загасили, всі відвідувачі на вулиці, умовна небезпека минула. Ряд інших питань, які специфічні для нашої служби, ми відпрацювали, зараз робимо розбір дій. В цілому відмічаю, що особовий склад показав непогані навички роботи з пожежно-технічним обладнанням, відпрацьовано в повному обсязі. З боку керівництва об'єкту відпрацьовано на оцінку добре всі першочергові дії, своєчасно сповістили. Оперативно-рятувальну службу, вжили заходів щодо нерозповсюдження пожежі, а також евакуації умовних відвідувачів. Вийшли люди із залу, сказали, що там пожежа, задимлення. Персонал відразу зателефонував 101, викликав пожежну охорону. І далі були їх дії згідно з тим, які і повинні бути їх дії. Тобто вони почали евакуювати людей, подивилися, де хто є. Ті, хто могли чи не могли пересуватися, вони їм допомогли. Далі первинними засобами пожежогасіння вони розпочали тушіння пожежі і також задіяли, це були пожежні гідранти, які є на території кінотеатру, і подавали воду до приїзду пожежної охорони. І якщо якась така ситуація виникне, то персонал навчений, психологічно підготовлений для того, щоб запобігти цим діям, а також їх усунути. Навчання тривали менше години. На кожну операцію витрачали до 15 хвилин. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.